В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Депутати погодили передачу спорткомплексу в парку «Перемога» у власність міста. Про це йшлося в ході постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. На сьогодні парк побудований на 96%. За підрахунками комісії, вартість реконструкції площі, що залишилася, може обійтися в 10 мільйонів гривень. Однак присутній начальник управління комунального майна міської ради Мерктич Мерктичан зазначив, що сума ремонту буде залежати від того, яку подальшу реконструкцію захочуть зробити депутати. Депутати одноголосно підтримали передачу спорткомплексу у власність міста і рекомендували винести питання на найближчу сесію. У Миколаєві почали видачу перших бебі-боксів. Пакунок немовляти отримують всі жінки, які народили, починаючи з 1 вересня. Включно. Що саме входить до пакунку, з'ясував Олександр Гордієнко. Сьогодні ми будемо вручати вам пакунок малюка. Це перший пакунок малюка, який ми вручаємо на території Миколаївської області. Я вас вітаю. Дозвольте, я вас привітаю з цим святом і хочу вам надати, будь ласка, ось пакунок малюка. Це дуже гарний і приємний подарунок, дійсно, бо це такі речі, як підгузки. Цього ніколи не буде забагато, цього завжди замало, бо ми вже дуже багато витратили за цей тиждень, що ми народилися. Це є надзвичайним подарунком, дійсно, і дуже приємно отримати. Дуже приємно, що уряд дійсно показує, що він піклується про новонароджених та про матерей. Це дуже приємно, дійсно, дуже гарний подарунок і дуже необхідний. Будемо користуватися з превеликим задоволенням. Вартість кожного пакунку – до 5 тисяч гривень. Отримати одноразову допомогу мають право всі породіллі без винятку. Полотінечко, пілонки видані проніцельні, пілоночки і бодіки. Памперсів дуже багато. Сьогодні пощастило жителям міста Миколаєва отримати перші пакунки малюка, які прибули до нас в неділю. Ми чекали їх давно, чекали їх фактично з 1 вересня, для того, щоб дійсно ті жінки, які народили дитину після 1 вересня, змогли отримати мінімальний набор, який їм потрібен, як матерям, для своїх діточок, щоб вони могли забезпечити перші дні свого життя дітей, змогли почуватися себе спокійно, вільно і не хвилюватися, що їм потрібно кудись бігти і покупати якісь речі. До пакунку малюка входить 25 речей. Це пелюшки, термометр для води, плед-ковдра, рідке мило-шампунь тощо. Анастасія Коломієць також отримала пакунок малюка. 5 днів тому в її сім'ї з'явилась третя дитина. Я увиділа в коробці памперси. Ось я побачила в коробці памперси, але вони просто швидко закінчуються. Мені здається, на якийсь час це буде гарна допомога. Ось по цьому, а там є речі, які залишаються і на потім діткам. Я вважаю, це буде гарна допомога. Спасибо тим, хто позаботився об этом. Дякувати тим, хто подбав про це, особливо, коли вже троє дітлахів, рахується кожна копійка. Ну і така допомога – це дуже відчутна. Видавати породіллі пакунки немовляти – ініціатива уряду. Перша партія бейбі-боксів надійшла до Миколаївщини у кількості 298 комплектів. Поки що їх розподіляє між утримувачами Департамент соціального захисту Миколаївської ОДА. Згодом пакунки отримуватимуть у пологових будинках. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Інні Савіцькій. І я ж з вами прощаюся. Зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:00.